нашої студії завітав Сергій Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю вас у нашій студії. Отже, буде концерт, оркестр народних інструментів «Південна рапсодія» виступатимуть сьогодні. Трошки давайте все ж розкажемо нашим глядачам, що ж це за оркестр такий, чим вони відомі, скільки, який колектив, вам слово. Ну, я думаю, що миколаївський глядач, він знає про наш оркестр, але зайвий раз нагадати, це Народний оркестр народних інструментів Миколаївського коледжу культури і мистецтва, який діє при спеціальності музичне мистецтво, народне інструментальне мистецтво. Це лауреат, це навчальний колектив, і він є лауреатом багатьох міжнародних, всеукраїнських фестивалів, конкурсів. Я хочу сказати, що в Миколаєві нема професійного колективу народного інструментального мистецтва, оркестру, але є наш. І виконує він не менш професійно, а може навіть мегапрофесійні твори і так, програми. Наскільки я знаю, нещодавно вони отримали премію. Що це за премія, як готувалися? Так, дійсно, це міжнародний конкурс імені Станковича, який проходив в Києві. Дійсно, такий потужний конкурс. Ми дуже хвилювалися і отримали першу премію. Ми готувались, ну, скажімо так, півроку, це точно. І ви знаєте, коли ми отримали цю першу премію, це дуже приємно. Але ще приємніше те, що цю премію вручали в залі Національної філармонії, де відбувався гала-концерт, і наш оркестр відкривав гала-концерт. Тобто студенти мали можливість грати на головній сцені України. Елітарної культури. Нічого собі. Так. Миколаїв просто процвітає так талановитими людьми. Отже, концерт, наскільки я знаю, буде сьогодні. О якій годині, куди завітати? Так, сьогодні о 17:30 в обласному палаці культури відбудеться концерт. І буде дуже гарна, цікава програма. Будуть виконуватися твори української класики, твори європейської класики. І знов-таки ізюмінка цього концерту в тому, що ми готувалися рік до цього концерту. І максимум намагалися об'єднати зусилля і інших мистецьких закладів. І тому на сцені будуть заслужені артисти українського театру драми та музичної комедії. Солістами. Буде заслужена артистка України Ірина Бубенка, заслужена артистка Олександр Щеснік, Олена Білоусова, це наш викладач, заслужена артистка України. Будуть артисти філармонії, тобто такий, знаєте, мультиконцерт з приводу об'єднання різних творчих сил Миколаївщини. Так, я читала, що буде насичений концерт, тому що багато сюрпризів взагалі для слухачів. Ви виступаєте у рамках фестивалю «Золота струна». Це перший виступ чи це як вже переможний? Ну, взагалі-то наш оркестр в минулому році взяв гран-прі «Золотої струни». Угу. Тому в цьому році ми, як заключний етап цього фестивалю, і вирішили зробити цей концерт в обласному палаці культури. Тобто ви як запрошені гості, так? Так, є вже оркестр. Так, вже. Зірки запрошені. Зірки, так. Наскільки я знаю, ви і Миколаєвом мандруєте, не Миколаєвом виступи. До цього, здається, бачила, були у новій Одесі. Як далі? Де чекати концерти, можливо? Ми мандруємо по запрошенням. От який район нас запросить? У нас є програма «Традиції і сучасність», є програма підвищення культурного рівня сільського населення. От хто нас запрошує? Ми зараз можемо поїхати десь приблизно в травні місяці. Це буде Криве озеро. Але 12 травня буде знов-таки оркестр виступати на Радянській. Mm-hmm. Буде година програма, у нас буде якби звітний концерт коледжу, і година буде виступати оркестр для того, щоб люди, знаєте, гуляють по Радянській, по Соборній, вибачте, гуляють, почули, залишились і послухали оркестр. Mm-hmm. Дуже цікаво. Отже, тепер знаємо про сюрпризи, які готують. Давайте, можливо, ще раз проанонсуємо, нагадаємо, щоб наші глядачі добре запам'ятали і сьогодні прийшли на концерт. Угу. Вам слово. Так, дійсно, ми запрошуємо вас сьогодні о 17:30 в обласний палац культури на концерт Народного оркестру народних інструментів «Південна рапсодія». Вхід вільний. Приходьте, буде дуже цікаво. Тобто і від вас, як від директора Миколаївського коледжу культури і мистецтв, хотіла б дізнатись, от як досягти от таких результатів? Так? Я так розумію, просто студенти от зібралися в оркестр. Скільки працюють, можливо, хтось захоче знову приєднатися до вас? Оркестру більше 40 років. Ага. Да, він дуже давно. А працюють щоденно. Щоденно є навчальні заняття, на яких вони спочатку працюють там індивідуально, потім це масово, потім зводять до оркестру. Це звичайно освітній процес. Це є навчальний колектив, це не є там, що ми там вночі залишаємося і працюємо. Ні. Це наш такий процес освітній, який потім, от, знаєте, як то кажуть, аграрії восени збирають врожай, а ми наприкінці навчального року. Тому такий результат.
Слухайте, цікаво. Я думаю, дуже актуально. Дякуємо вам. Тепер знаєте, друзі, де куди завітати сьогодні ввечері. Нагадую, на нашій студії сьогодні завітав Сергій Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв, проанонсував сьогоднішній концерт оркестру народних інструментів «Південна рапсодія». Думаю, буде цікаво завітати сьогодні ввечері зі своїми близькими, послухати. До того ж, сьогодні останній день фестивалю «Золота струна». Можна буде і послухати і інших колективів, і завітати на навчальний, який просто своїм навчанням, своїм, можливо, таким жагою до нових знань і звуків досягли ось таких результатів. Дякуємо вам.